Доброго раночку, друзі. Я, здається, зрозуміла причину свого вчорашнього такого апатичного стану. Я трохи прихворіла. І тут мав бути чай, але ж ні, це моя улюблена кава. Я її вже приготувала і згадала, що я забула вас взяти з собою. Тому next time обов'язково. Незважаючи на своє не дуже добре самопочуття, я все-таки зібрала себе докупи, підготувалася. І будемо з вами сьогодні про дещо говорити, а саме про книжки. Неочікувано на книжковому каналі говорити про книжки. Почну, власне, свого адвента. Я вже знаю, яке там завдання. Я собі його вчора проспойлерила і знаю, що в нас тут просто неможливо буде його ніяк виконати, цукерка. Звісно, якщо я правильно проспойлерила. Це так, запакувати новорічні подарунки для рідних. І фішка в тому, що того разу, коли ми пакували подарунки, ми запакували фактично для всіх. Просто на камеру я не показувала BookTube-сюрприз, бо коли я писала свої плани, я не очікувала, що людина, яка буде відправляти BookTube-сюрприз, буде знати, хто це. І тому, зазвичай, я хоч щось показую, а тут, типу, я вирішила нічого не показувати. Та, тому так, якщо часом хто не здогадався, за три рази, поки я вже про це говорила, я відправлятиму цьогоріч BookTube-сюрприз організаторці BookTube-сюрпризу. Тому нехай хоча б вміст і запакування і так далі, тому подібне, буде секретно. Пам'ятаєте, я говорила, що цей адвент довго не проживе? От вам, будь ласка, Ілюся, мені вже відкрили 11 число. Елічка, будемо продовжувати, відкриваємо ще цукерки. Четверте вже зайняте. А може оце, потисни, оце відкрий. Так. Отут можна ще відкрити, бачиш? А оце, подивись, яке велике. Давай відкривай, не стримуй себе. Так. Давай, відкривай, відкривай. Помогти тобі? Давай. Ну що, 11 відкрила сама, то й 17 сама відкрила. Ми, якщо чесно, навіть просто не замітили моменту, коли Еля нам принесла цукерку з цього адвента. Ну, типу, щоб ви собі розуміли. От, бачите, про що я говорила? Що тут комірки не дуже. От, відкриває Еля число, а нічого нема. Ну, що це таке? Непорядок. Так, Еля, там нема цукерки. Давай відкриємо сусідню комірочку. Так. Це, мабуть, Миколай з цієї комірочки позичив цукерку і до 17 числа планував вернути. Так, Еля вже, бачу, не справляється з адвентом, то вже прямо крушить його. Еля руйнівник? Давай, отак, отак, помагаю тобі. Отак. Чин, є цукерка. І ще, як ви могли побачити, вчора Еля добралась до мого адвенту, з деяких комірок подіставала цукерки, тому ми будемо з вами сьогодні балакати, і заодно я буду потихесеньку діставати адвент. А поговорити з вами ось про що хотіла. Насправді, я давно думала про те, як підійти до цього коня, а сьогодні побачила ролик Іри, залишу вам послання на її канал, де вона розповідає про те, що багато книжок купила, мало прочитала. Відео взагалі там багато-багато про що, там звіт за рік, по суті, з книжками, але я от взяла одну тезу і тепер ця теза до вас прийшла. Бо насправді для тих, хто давно слідкує там за BookTube і загалом за моїм каналом, ті знають, що раніше покупки, то було священне відео, яке мусило просто закрити місяць, знаєте, такий звіт, так? Покупки місяця, ну от воно мусило бути. Але потихеньку цей формат зійшов на ніт, бо я перестала купувати книжки. От, і, ну тобто, як перестала? Звісно, я купую книжки, я купую здебільшого електронки, так? Я позичаю книжки, я... Ну, деколи заходжу в книгарні і купую книги. Але, по-перше, лева частина цих книжок для Елі. Я не бачу сенсу про не говорити на цьому каналі. Трошки інша аудиторія. А по-друге, тому що це доволі ситуативні і супер малесенькі в об'ємі покупки. Тобто це вже не там ролики на 20 книжок. Це там буквально, давайте я вам покажу з останнього, що в мене було. Це покупки різних місяців днів. Але тут чисто про мотивацію. Це ледь не остання покупка, якщо не брати оту київську таку велику закупку по книгарням. Я її купила в книгарні. Очевидно, де я ще могла її купити. Тобто в сенсі, що я зайшла в книгарню. До речі, в книгарні зайшла супер дивно. Коротше, історія на мільйон. Ми з Дмитром гуляли в Тернополі на площі. І тут нас приходить якийсь мужик, ну, типу, щось починає говорити до Елі. Коротше, типу, дуже напряжний тип. І я розумію, що я не можу, ну, типу, сказати, чувак, іди звідси. Ну, типу, звісно, було б дуже добре, якби мені було достатньо в мене сили волі і говорити людям все, що я про них думаю. Але ні.
У мене такого немає скілу, тому я так оглядаюся і думаю, боже, ти мій, ну, типу, як нам звідси піти? Аби, ну, просто я була ще Дмитро. Тобто, як Дмитрою прокомунікувати, валим звідси, мене цей тип напрягає. І я така, типу, пробігаюся очима центром і бачу книгарню. Є. Я така, Діма, нам треба книгарню. А Діма такий, ну, типу, понятно, що якщо я кажу, що нам треба книгарню, то це святе. Ми йдемо в книгарню. Тобто на цьому моменті вже відійшовся від того мужика, можна було, ну, типу, знизити обороти і йти в книгарню, але хто я така буде відмовлятися? Там я купила Елі дуже прикольну книжку про емоції від БСЛ, залишила мені посилання, вона дуже класна. А собі я купила скрипниківку. І то це, здається, якраз ввечері я дивилась інтерв'ю Жадана з, боже, не інтерв'ю, а це шоу Яновича, як це називається, там, де був Жадан, і Соловія, залишимо посилання на цей випуск теж, якщо його знайду. І там він розповідає про свою скрипниківку, я така, о, клас, треба, значить, собі купити. А я прочитала вже декілька віршів, читаю його так прямо, знаєте, там, час від часу по настрою. І загалом, щодо віршів, то я якось так нещодавно надихнулася думкою про те, що варто прокачувати, так, свій скіл читання віршів, і тому я от собі декілька збірочок маю на поличці і думаю, що от коли-небудь, коли в мене з'явиться час, боже, де це той міфічний час, щоб читати вірші і таким чином збагачувати свій лексикон. Насправді було б дуже класно, але часу немає, тому буквально там 2-3 вірша з поезії. До чого я розповідаю всю класну історію про цього чудового бомжа, чи то він там був, стрьомного тіпа, anyway. Тому що це історія про те, наскільки ситуативними стали мої покупки. Тобто це, мабуть, там одна покупка за останні декілька місяців, супер випадковий захід в книгарню і, типу, супер невипадкове невміння виходити з книгарні без книжок. Ну, тобто вся магія, от так. Це про те, як, власне, відбуваються покупки. І я довго думала, а що трапилось? Ну, тобто, чи це пов'язано з тим, що я не активно веду книжковий канал, і я вже не повинна скупувати новинки, так, показувати новинки, тому що насправді велика буктюберська таємниця заключається в тому, що книжкові покупки назберуть страшенні перегляди порівняно з іншим контентом, це по-перше. А по-друге, вони назберуть перегляди, коли ти там показуєш якісь класні новинки з пилу жару, особливо книги, які будуть шуміти. Тобто, мовно кажучи, можна купити собі гіпотезу кохання, не обов'язково читати, але якщо ти засвітила, там тежики, метадані і так далі, тому ті не пішли так, як треба, то все, в тебе підскочили перегляди. Така от вам правда буктюберського життя. От, тому це цей аспект, так. Але окрім цього, є ще два фактори, які знизили кількість книжок, які купуються. Звісно, безперечно, ціна, я не можу на це не звертати уваги. Особливо, коли ти купуєш там 2-3 книжки, це ще куди не йшло. Коли ти раніше купувала книжки в промислових масштабах, то, власне, цінники виросли пристойно, і тому, типу, я вже не думаю про те, що мені треба всі 10 книжок, які я хочу в своєму вішлистіні. Я вже думаю про те, що я з цих 10 точно прочитаю 3. Або навіть, якщо не точно прочитаю, просто повинна мати їх на полиці. Ще одна книжка, приклад. Це Ірина Вільде, «Метелики наші». Ну, коротше, збірка Ірини Вільде. Я була переконана в момент, коли брала цю книжку до рук, що я її не прочитаю там завтра, післязавтра, через тиждень, через місяць, через два, через три. Тобто я цю книгу купила з двох причин. По-перше, з певного такого, з певної поваги до Віхоли. Я їх обожнюю, мені подобається їхній неканонічний канон, мені подобається, як це виглядає. Це по-перше. А по-друге, тому що я коли читала книжку Дімарова, його мемуари «Прожити і розповісти». До речі, дуже класна книжка, і дуже класний в мене був погляд на цю книгу, залишу посилання на неї. От, і тоді я помітила, що автор дуже багато говорить про Ірину Вільде, він говорить про неї з певною повагою, з певним якимось таким захопленням її творчістю, тому я подумала, що мені треба з нею познайомитись. Особливо мене що здивувало, що на момент, коли я читала «Прожити та розповісти», я її зовсім ніде не чула. Тобто я, типу, загуглила Ірина Вільде, я її взагалі не читала сама, почнемо з того. Я загуглила Ірина Вільде і не побачила нічого, крім якихось там суперстарих видань, яких, ну, типу, немає. Ну, знаєте, коли заходиш в Якабу, зріз знань по Якабу. І ти там бачиш книжку за 50 гривень, немає наявності. Ти розумієш, що та книжка закінчилася в якомусь далекому 17-му чи 19-му. От. Тому так в мене було з Ірини Вільде, і коли там буквально через, я не знаю, місяць-півтора все почало шуміти і бурлити, тому що от переведення Ірини Вільде в книжному каноні, ну, типу, в мене не було шансів її не купити. Але я була свідома того, що я її не прочитаю. Тобто, типу, я беру книгу і вже оцінюю масштаб того, читатиму я її чи не читатиму, коли я її читатиму. І я готова брати книжки, які я не читаю.
дістатиму прямо сьогодні, але з певними якимись такими, знаєте, не в сенсі візьму собі на потім, як бувало раніше, а в сенсі, що я беру її, розуміючи, що я її зараз не буду читати, але тому, що я хочу вкластися в це видавництво, я хочу вкластися в цю серію, я хочу, аби ця книжка була в мене на полицях, хай навіть не на прочитаному. От така нова мотивація з'явилася, побачите, ціна. І третє, звісно, ще один момент, що явно зменшила кількість книжок, які я купую, це той факт, що я зараз дуже багато читаю електронок. Я купую дуже багато електронок, і мені зручніше читати електронки. Мені дуже боляче, що певні книжки немає їх в електронному форматі, або вони з'являються електронно вже дуже-дуже-дуже-дуже запізно. І відповідно, ну тобто я, як потенційний читач електронних книжок, який не піратить і не толерує піратство, ну і ніяк, ну коротше, я кричала про піратство щодо того, як це стало мейнстрімом, повинна чекати там декілька місяців, перш ніж вийде електронна книжка, тому що піратство. Коротше, не всі шкодуйте мене, бо це насправді дуже несправедливо, як на мене, але я розумію, власне, логіку, чому видавці так роблять, тому дуже часто купую паперові книги, хоча хочу електронку. До прикладу, Том Фелтон, я розумію, що якби це була електронка, я б вже прочитала. Ті ж Бріджертони, до прикладу, з 12-2, для мене взагалі біль. Взагалі, слухайте, біль. Ну, тобто, перервемося з покупок до іншої теми, електронних книжок. Це теж, можливо, варто якось окрему розмовлялочку записати, бо я раніше, ті, хто зі мною давно, ті знають, як я бігаю це від Apple до Samsung, від Apple до Samsung. Чесно, якби їх можна було якось поєднати, я була б страшно щаслива, мені подобається перша і друга фірма. Anyway, без будь-якого політичного підтексту, бо зараз щось почнеться, я чесно не знаю, там хто що до чого, але історія. Коли в мене був Android, я користувалася Google книгами, я їх обожнювала, вони класні, синхронізація з Windows, з усіма там планшетами, телефонами, клас. Потім мені з'явилася електронна книжка, і я скачала собі Kindle додаток на Android, і теж було клас. Тобто я могла читати з телефону, якщо часом книжку не брала з собою, і з електронної книжки. Взагалі, кожен дім електронну книжку це прекрасне придумство людства. Але потім мені з'явився iPhone. А потім MacBook. Чи то навпаки, швидко MacBook, а потім iPhone. У будь-якому разі, коротше, я обвалилася яблучною технікою. І що відбувається? Я читаю книги на MacBook. Тобто деколи можу собі почитати. Типу, відповідно, мені треба, аби це синхронізувалося з моїм телефоном і читалкою. Я почала шукати якийсь додаток, який так робить. Nope. Kindle не можна поставити на MacBook, ні на телефон. Точніше, на телефон, воно здається, не працює. Коротше, з телефоном якісь нюанси з Kindle. Не буду зараз точно говорити, бо не пам'ятаю, давно пробувала, просто не вийшло. Далі. Додаток від Apple не можна поставити нікуди в Android. Ну, тобто, я вже не кажу про електронку від Kindle, біс із нею. Нехай би в мене була електронка від Android. Ні, я не можу поставити додаток від Apple. Ну, власне, з Google книжками теж, типу, не супер зручний додаток в телефоні. На Mac-ові, типу, окей, можна відкривати веб-версію, але залишається електронка. Коротше, на момент, коли хтось там вирішить це питання, і можна буде читати з одного і того самого місця на всіх девайсах, типу, на MacBook-і, iPhone-і і на читалці, я просто не знаю. Я просто цю читалку, яка з усім цим засинхронізується, куплю за всі гроші світу. От, тому що я, бачите, гаджету залежне, і мені треба, аби це було зручно. От, але повернемося до теми книжок. Так, я здебільшого купую електронки, тому що я їх і читаю здебільшого, і от якось так. Але от ще один приклад моєї покупки. Це історія про підтримку. Я цю книжку купила в Веселі, в книгарні їхній, коли була у них. І, власне, що я там купила? Ви розуміли, я купила цю книжку і купила їхню чашку. Тобто, я зробила покупку, тому що мені хотілося сказати видавцям, що вони класні, я їх підтримую своєю гривною. Мені здається, що це теж дуже прикольний мотив. І якщо Ірину Вільде я купила з думкою, що я коли-небудь прочитаю, то Клару Сонце я брала, розуміючи, що я її таки точно прочитаю. Просто не факт, що одразу вже. До речі, в той момент, коли я купила Клару Сонце, я купила ще й Мову меч, але про те, як її довго і нудно читаю, ви і так знаєте. Тобто, я власне для чого це все розповідаю, аби, по-перше, для себе відрефлексувати на тему того, чому покупок стало менше. По-друге, попитатись у вас, як у вас з покупками, чи купуєте ви зараз стільки ж, скільки купували раніше, можливо, купуєте більше, бо я також ще це пов'язую з певним дорослішенням, так, і з усвідомленням
уже вкотре з усвідомленням того, що нічого не постійно сьогодні. І, типу, якщо раніше я там хотіла будувати якусь бібліотеку, в сенсі, типу, вдома мати якісь класні полиці і так далі, і тому подібне. І, мабуть, за останні років 5 я в тому домі прожила менше року сумарно, то сенсу, власне, в будуванні певної бібліотеки просто немає. От, тому така от історія у мене з книжками. Розкажіть, як вас? Скільки купуєте? Як купуєте? Чи купуєте електронки? Взагалі, чи у вас якісь електронні питання, як оце у мене? Всякі болі. А я, поки ви думаєте, пишете коментарі, візьму ось цю прекрасну штуку. Ось цю прекрасну штуку. Ви вчора бачили, я нього посварилася. І десь, можливо, Еля мене почула і почала його... Це взагалі був дуже смішний момент. Знаєте, є такі моменти, коли дуже шкодуєш, що ти не вмкнув камеру. Тобто, що вона тебе не включена 24/7, що ти не в якомусь реаліті шоу живеш. Тому що я зняла відео, поставила цю коробку на ліжко, прийшла Еля, ну, тобто вона там щось... Ну, типу, робила, я відвернулася, дивлюся, Еля мені приносить цукерку. Я, ти її взяла. А це, виявляється, було число номер 11. Мені дуже шкода, що я не бачила моменту, як Еля собі легесенько відкрила його і дістала цукерку. Так, давайте йдемо далі. Йдемо, що, як іде? По черзі? Давайте по черзі, добре. Так, 8 число, 8-8-8-8-8. Угу, ось. Ось такий трюфель. Так, дев'яте, мені здається, Еля відкрила вчора, ось була моя сумка шоколадка. Десяте, загалом, я це до чого? До того, що я розчарувалася цим адвентом через сердечко, через те, що тут з комірками не все гаразд. Одинадцяте Еля вчора відкрила, а ні, не відкрила. А, о, бачите, дивіться, я відкривала одинадцяте, а на мене випадає сердечко, хоча його тут не було. Ну, тобто, типу, це не окей, той факт, що тут так бовтає цукерка, це не окей. І це мене, власне, розчарувало. 12-те. Знов сердечко. Так, це, до речі, сердечко. Я, чесно, я чому його купила? Я дуже люблю цукерки Very Berry. Але тут, типу, таких, як я люблю, фактично і не буде. Шоколадка. Хоча я зараз вам кажу, люблю. І розумію, що я сьогодні люблю їхні горішки в шоколаді. Ну, і такі малесенькі, теж дуже класні цукерки. От оце я люблю. Так, 14-та. 15. О, і оце, покажу вам навіть поближченько, це насправді була дуже смачна цукерка. Якщо ви десь її побачите поза адвентом, то я рекомендую скуштувати. З усього адвенту прям відкриття. Те, заради чого варто було б купити цей адвент. Так, 16. Ну, теж. Оце класні цукерки Very Berry, мені вони смакують. Так, 17-те, чокобісквіт, і 17-те, о, тут бачите теж чокобісквіт, який кудись там пішов погуляти на 5 число. До речі, 17 і 18, одне й те саме, не люблю, а так-та, не робіть так ніколи. 19-те, або ми це вже відкрили, або туди ж цукерка пішла погуляти. Я, до речі, згадала, що гіршим за цей адвент, ну, тобто, давайте ми називаємо його самим гіршим, Very Berry, був адвент від M&M's, якщо ви пам'ятаєте, це, здається, мій останній київський влогмас. А, я його купила в сільпо, і щось у мене... А, у мене там коробка була перекручена. Розумієте, типу, сама коробка, ця пластикова, була поставлена так, як треба, і це просто було неможливо відкривати. Коротше, да, це була така історія. Це був гірший адвент. А цей адвент закриває. Ну, як закриває? Він, типу, другий з кінця. Так, цукерка. 22. О, 22. Сердечко, якого немає, яке ми перед тим дістали якогось там іншого числа. Ну, типу, таке. Таке. Не дуже прикольне. Не люблю такі штуки. Так, 23. І 24. Найкрутіша комірка. О, оці батончики я люблю. Не знаю, прям чи конкретно ці, але отакий от батончик. Типу, наш приз сьогодні в нашому адвент-календарі. Ось такий от батон. Не уявляю, як виглядає цей кадр з огляду на те, що ми там гірлянди мигають, але сподіваюсь, чути мене було все-таки добре, і ми гарно з вами поговорили про книжки, про покупки. А я що?
А я збираю зараз ці всі шоколадки з підлоги і йду далі себе лікувати, бо сподіваюся, що завтра почуватиму себе все-таки краще. Ненавиджу хворіти загалом. І знаєте, ну типу розказують про чоловіків цей мемчик, що вони тільки температура 37 пишуть заповіт. Я дуже рідко хворію. От просто раз в ніколи. Але якщо я хворію, то це все. Це я вмру завтра. Боже, що буде без мене? От так. Я хворію. Не знаю, на що ця інформація, просто тримайте її собі в голові. У мене справді все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Зустрічі з вами завтра. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy